глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Гість одного з популярних нічних клубів Львова заявив, що його вигнали після зауважень щодо виконання російських пісень. Львів'янин заявив, що охоронці одного з місцевих нічних клубів вигнали його із закладу за проукраїнську позицію. Відеозвернення чоловіка з'явилося у фейсбук-аккаунті «Вартові Еспресо». За словами чоловіка, він прийшов до залу караоке-клубу «Спліт», що у центрі Львова. Поруч сиділа компанія російськомовних туристів, які постійно виконували російські пісні. Чоловік стверджує, що перед тим, як виконати українську пісню, він зробив невеликий вступ і нагадав гостям закладу, що Російська Федерація веде війну з Україною, окупувала частину Донбасу та Крим. Саме тому виконання російських пісень він вважає недоречним. На що один зі столиків почав мене крити матом, ображати і називати провокатором. Зайшла охорона, зробила мені попередження, сказала, що якщо я зроблю ще одну таку політичну заяву, то мене звідси виженуть, розповідає чоловік. Після цього туристи продовжували демонстративно виконувати пісні Григорія Лепса. Після завершення пісні львів'янин ще раз підійшов до компанії. Я ще раз підійшов до їхнього столика і сказав, може ви не знали, але Лепс підтримує окупацію Криму. На що вони знову почали мене ображати, крити матом, увірвалась охорона і вивела мене із закладу, розповів львів'янин. Чоловік також нагадав, що у 2018 році Львівська обласна рада наклала мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту в будь-яких формах на території області до моменту повного припинення окупації території України. Саме тому він вважав за потрібне зробити зауваження туристам. Нагадаємо, раніше у Львові для російського шоу на YouTube музиканти співали матюкливі пісні мовою країни-агресора. Проте довго не проспівали, активісти швидко відреагували, все закінчилося масовою бійкою. Так, блогери вирішили записати фрагмент для російського шоу «Вписка в Україні». Для цього вони виступили у центрі Львова. Музиканти співали матюкливі російські пісні, усе це вони знімали на відео. Проте активісти швидко відреагували на блогерів, які робили контент для РФ. На місці виступу музикантів почалася масова бійка. Активісти дізналися про провокаційний контент, який для російського шоу робили у центрі Львова з соціальних мереж. Один з учасників так званого перформансу анонсував його на своїй сторінці в Instagram. Будуть співати російські пісні з матами, повідомляв музикант, який шукав серед львів'ян підтримки та запрошував усіх на свій виступ. Активісти припинили виступ, на місце інциденту викликали копів. Як повідомила ТСН речниця патрульної поліції Львівщини Катерина Рибій, музиканти та їх знайомі написали заяви. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.